Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Ясничко Добрий, 31 грудня і на закінчення цього благодатного у Господі року відео, де максимально стисло принесу мої подяки вам, любі глядачі, слухачі, підписники і підтримувачі мене, мого підрозділу Збройних сил України і України в цілому. В цій війні, в захисті нашої державності, незалежності, нашої української нації, у чому ми всі брали і беремо участь у 2023 року. Насичений, насправді, плідний, цікавий, благодатний рік. І ви, зокрема, величезною мірою наповнили мій рік, зробили його набагато кращим, ніж він був би без вас. Тому наприкінці цього року я уклінно дякую. Уклінно дякую, це формулювання, воно усюди систематично зустрічається на моєму каналі. Для мене воно важливе, і я його сприймаю, зокрема, і дослівно. Тобто, як це виглядає, просто немає камерамену, вже встановив камеру, як є. Уклін перший. Це, безумовно, демотиватором. Демотиватором всім тим, хто весь 2023 рік розповідав про найрізноманітніші наші проєкти, що це неможливо, що це не вийде, що це не працюватиме, що це недоцільно, що це нікому не треба. Вам земний уклін. Я вас дуже ціную. Я вас, насправді, настільки ціную в своєму житті, що я, якби вас раптом не було, а вас багато. На щастя, вас багато. Якби вас не було, я би мав доплачувати, просто щоб ви були. Чому? Тому що один з лозунгів мого життя, безпосередньо, так, моєї діяльності, це коли хтось каже, що ти цього не можеш, зроби це двічі і роби фоточки. На підтвердження того, що вони помиляються. Всі там диванні, не знати хто, які розповідають, як треба жити, воювати, працювати, от всі знають, всі все вміють, всі все можуть, всі все критикують, демотиватором, вподобайка і ще один уклін. Тепер ті, чия діяльність особливо яскраво виглядає на фоні демотиваторів, на фоні тих, хто триндить, нічого не робить. Всі ті, хто дієво, копійчиною, деталькою, ключиком гайковим, телефонним дзвіночком, допомогою, недоспаними ночами, недоїденими там якимись бутербродиками, будь-чим з усього світу допомагали, підтримували, підтримують діяльність мою, моїх партнерів. Не обов'язково навіть це щось матеріально, консультативно, інформативно. Ті, хто ділилися і діляться досвідом, роблять важливі зауваження. Я уважно перечитую коментарі в Ютубі. Дуже вдячний людям з усього світу, хто подеколи усупереч життєвим обставинам все одно діляться важливою інформацією, важливими речами, знаходять спосіб передати мені речі необхідні для роботи, для зміцнення нашої обороноздатності, про що я усюди, коли де можу і коли можу, про це звітую. Дуже вам дякую, вам уклін земний. Це трохи в камеру не потрапляє, але я торкаюся землі, тому що це земний уклін. Хто слідкує за моєю діяльністю, за першим українським каналом з ремонту бронетехніки, знає, як я ставлюся до слів, до їхнього значення, наповнення. І коли я кажу земний уклін, це значить, що він земний. Що я, як мінімум, торкаюся землі. І різні тлумачення словосполучення земний уклін. Одним із них є такий уклін, під час якого людина торкається землі. І я це зараз роблю. Є окремо подяки відео італійською, англійською мовами, якими я пристойно володію. Людям з тих мовних полів, які підтримували і нас, мене цього року. Що ще? Хто ще? Кому ще? Де мотиватори? Мотиватори. Любому Господу кланятися, ну, зараз, принаймні, сенсу немає. Я це роблю наодинці. Ну, і всесвітній архітектор і без того чудово знає, як я його люблю. Рік, повторюся, був насиченим, яскравим. Дав Господь працювати ефективно,
знову ж таки, хто слідкує за долею моєї роботи, знає, що я зараз в новому підрозділі. Зустріли мене чудово, працюю добре, тверезо, ефективно вибудовуються в новому колективі ефективні структурні зв'язки. Вже робота ведеться набагато краще, ніж я міг робити раніше. І до того також, зокрема, доклало багато рук, душі, серця людей з усієї України. Зокрема, добрі люди, люди з Острога, яким окремий уклін не тільки за допомогою мені, а за допомогою близьким мені за духом і способом мислення, побратимам, зокрема, танкістам, зокрема, пану Олександру К. Уклін вам, любі, добрі серця з міста Остріг. Або Острог, я не пам'ятаю, як, на чому там, на якому варіанті зупинилося. Але ви знаєте, хто ви є, звідки ви є. Так, безумовно, безумовно, був непростим рік, 23-й, ну і взагалі, так, свідоме обрання лінії захисту української нації, воно, я так бачу, не передбачає, в принципі, легких і простих шляхів, але вони однозначно цікаві і насичені, не пісні і не буденні. Ще раз дякую за те, що були зі мною, з моїми побратимами, гідними, нормальними, справжніми побратимами, так, а не знати, хто там. І дуже, дуже сподіваюсь, зичу, щоб у вас все складалося якомога краще у Господі, у любові в 2024 році, і щоб ми благополучно взаємодіяли, співпрацювали і перемагали у наступному і в наступних роках. Чому? Тому що все ж таки я найбільше схиляюся до того, що перемога в наших теперішніх геополітичних, історичних реаліях з урахуванням ретроспективи, то все ж таки, мабуть, враховуючи очікувану, скажімо так, середню тривалість життя, так, ну, в принципі, наш усіх, нашого покоління, я все ж таки думаю, що перемога – це більше шлях, ніж кінцева точка прибуття. Але час покаже. То насолоджуємося цим шляхом, співпрацюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія завжди недостатня.